У Красногорівці, що на Донеччині, стався вибух, в результаті якого постраждало троє дітей віком від 3 до 14 років. За попередніми даними, діти знайшли поки не встановлений вибуховий пристрій і гралися з ним у себе в будинку. Наразі діти знаходяться у лікарні. У них осколкові поранення. Двоє молодших дітлахів на часі перебувають у важкому стані. Їх направили до хірургічного відділення. Осколки дітям влучили в живіт, і одній дитині відірвало кілька пальців. Під час вибуху батьки дітей знаходилися у сусідній кімнаті, де вживали алкоголь. Ось що нам сказали у поліції. Наразі попередній факт кваліфіковано за статтею 15 статті 115 Кримінального кодексу України «Замах на умисне вбивство». Правоохоронці продовжують роботу і на місці події також. Вони встановлюють всі обставини події, що саме вибухнуло і звідки у приватному будинку в багатодітній родині взявся небезпечний предмет.